Російський бунт спровокував Захід на відвертість. Візьмем Київ! То, що в Москву б мені здали, це абсолютно точно. Після симуляційної демоверсії так званого перевороту в путінській Росії ми дізнались чимало цікавого. І про те, що диктатор, над іміджем якого працювала ціла армія політтехнологів десятки років, він є диктатором лише в межах Садового кільця. І про те, що російська армія вже друга в Росії. І про те, що в Московії все можна купити, бодай за 4 мільярди доларів. Але найцікавіше відкриття – реакція Заходу. Тобто тих, хто для Путіна і російського народця – призвідник української авантюри, а для нас надійний союзник у боротьбі з, м'яко кажучи, не зовсім здоровим на голову сусідом. Крім того, нагнітання страху перед іншими – це лише спроба втамувати власний внутрішній страх. Бо що може бути жахливішим для рафінованих імперців, як втрата імперського статусу та пихи? Ситуація, за якою ти відчуваєш себе мершавим і ницим, таким, яким досі вважав чернь. Але крига скресла. І політичні заяви Заходу про усвідомлення можливості краху Росії як державного, так територіального утворення втіляться в конкретні стратегеми. І саме Збройні Сили України будуть спонукати наших партнерів сприйняти розвал путінської Росії як безперечний факт. Ну, насамперед, це те, про що ми в нашому центрі говорили вже давно, і зараз це підтверджується, що коли виникають приватні армії, це дуже добре, тому що в якийсь момент вони починають воювати одна з одною. Ну і бачите, наш прогноз не забарився, одна армія пішла проти іншої, ну, вдалося на якомусь етапі зупинити це протистояння, але ж це тільки початок. Тому головний висновок, який ми робимо з цього, все йде в правильному напрямку. Росія вийшла на фінішну пряму свого теперішнього існування. Ми бачимо її внутрішній розвал по всіх параметрах. Тобто тепер треба просто допомогти їй пройти цей шлях до кінця, і після цього, ну, на, як там колись казали, на там обломках чогось, може щось і виникне інше. Так що я думаю, що з усіх точок зору підсумки для України є позитивними і є об'єктивними для Росії. Ну, тому що можна, звичайно, хотіти, щоб вона розвилася, чи не хотіти, можна закликати нікому ні в що не втручатися, щоб продовжити існування цієї структури. Але, розумієте, є ж об'єктивні чинники, яких не можна умовити. Тобто, якщо конструкція гнила, то вона завалиться безвідносно до того, чи будемо ми їй, так би мовити, в цьому плані допомагати чи ні. Вона навіть завалася сама собою. А якщо ми ще й допоможемо, тут я натякаю дуже прозоро на наші героїчні збройні сили, то там уже, я думаю, ситуація буде, ну, цілком прогнозованою. Ви, Наталю, задали Радянський Союз, і я теж от зараз якось так асоціативно задав ці останні роки, навіть не роки, а місяці Радянського Союзу, коли всі теж вважали, що він ще стоїть. А потім хоп, і вже не стоїть. Тобто за пару місяців розвалився і геть пішов в історію. Тому те ж саме відбудеться і з російським теперішнім режимом. Він поки що начебто є, а якийсь один отакий ще поворот, і його вже нема. Навряд чи ми зараз можемо спрогнозувати, чи це буде там вбивство якогось генерала, чи це буде повстання якоїсь там бригади, чи це буде якийсь інший соціальний момент, але це не має значення. Просто ситуація там настільки стала крихкою, що будь-що може спровокувати оцей подальший некерований для влади розвиток подій.
Як це відбудеться? Ну, мені здається, це моя особиста думка, тут я хочу на цьому наголосити, що всі ті люди, які ще здатні в оточенні Путіна думати, ну там все-таки є така група людей, які просто-напросто думають про себе коханих, про свої інтереси, про свої статки, про свої все ж таки майбутні плани. От я думаю, що ця група дуже швидко домовиться з тими, хто приймає рішення на Заході для того, щоб припинити існування цього режиму. В цьому плані дуже помічним буде роль Збройних сил України, які будуть каталізатором всіх цих змін, які відбуватимуться в Росії. Бо, повірте, коли Збройні сили України викинуть російську армію з української землі, то об'єктивно в самій Росії відбудеться дуже серйозна зміна ситуації, тому що цар виявиться не справжнім. Слабкий цар навіть в такій країні, де немає громадянського суспільства за визначенням, все одно не потрібний, тому треба буде шукати якогось нового царя. А це дасть можливість для того, щоб вже думати про наступні кроки. Бо будь-хто після Путіна, він не зможе не розуміти, що іти шляхом Путіна – це означає повторити його долю. А доля у останнього буде дуже-дуже сумною. Це вже всім зрозуміло. Ну, Наталю, насправді ця спроба вже відбувається. Тут не треба чекати чогось іншого. Захід під час цього не до бунту, не до імперії в особі кількох ключових країн, насамперед США, якраз і намагався зробити все, щоб, не дай Боже, його не звинуватили в тому, що він до чогось причетний. Що це не його рук справа, що він не втручається в те, що відбувається в самій Росії, це внутрішні справи Росії і так далі, і так далі. Ну, допоки така логіка буде переважати в владних кабінетах Заходу, Росія буде гнити далі. Тобто вона, можливо, просто буде протягувати оцей свій останній етап трошки більше. Але, ну, власне, так само не хотіли розпаду Радянського Союзу. Ну, ми ж всі прекрасно знаємо про виступи президента Буша-старшого, про виступи прем'єр-міністра Великої Британії Маргарет Тетчер, які закликали щонайменше нас, українців, дружити з Горбачовим, підписувати новий союзний договір і тому подібні речі. Ну і що? Ну, вони позакликали, вони казали, що ми не хочемо, щоб СРСР розвалювався. Де тепер Радянський Союз? В історії. Повторюю ще раз, тому що є речі, які не підкоряються словам, а це вже об'єктивний хід подій. От зараз об'єктивно Росія переживає, на мою особисту думку, оцей фінальний етап. Безвідносно того, чи скаже президент Байден, що він не втручається, чи не скаже президент Макрон і так далі, це вже справа політиків. Але вони можуть у такий спосіб трошки продовжити цю агонію, але вивести з стану цієї передсмертної коми Росію вже неможливо. Вона вже вступила на цей останній шлях. І я думаю, що, повторюю ще раз, ми, українці, маємо допомогти, щоб він вже був максимально швидким і успішним.